13 квітня 1913 року в Тернополі відкрили Подільський музей товариства «Народна школа». Сьогодні його знають як обласний краєзнавчий музей. Будівля, в якій він діяв, до сьогодні не збереглася. У теперішньому приміщенні експозиції поселилися 30 грудня 1982 року. До сторіччя ювілею в області вирішили докласти максимум зусиль, щоб популяризувати краєзнавчий музей. Я хочу сказати, щоб ми всі пам'ятали, що музей в кожну епоху має відігравати своє значення. В 1913 році, коли створювався музей, він створювався, можна так сказати, за кошти громади, за кошти городян, як спосіб вивчення історії рідного краю. Зараз, через 100 років, ми повинні по-новому глянути на музей, ми повинні по-новому глянути на ці експозиції. Треба зробити так, щоб кожен, хто приїжджає в Тернопіль, одним з перших пунктів свого відвідування – це він шукав, а де знаходиться краєзнавчий музей, через те, що там є перше, друге, третє, четверте. А для того нам треба всім буде, в тому числі працівникам музею, нам, як працівникам органів державної влади, попрацювати, щоб розповісти про те, що у нас, які скарби перебувають у нас. Не лише заходи, які будуть проводитися у стінах музею, будуть присвячені відзначенню цієї дати сторіччю музею. Ми маємо певні домовленості із школами, вже розпочалися зустрічі працівників, наукових працівників музею в школах нашого міста. В планах є виїзди із певними фондовими матеріалами, організації виставок у районних центрах, де дозволяють умови для зберігання і показу цих виставок. До сторіччя запланували ряд заходів. Одним із таких стала виставка «Красо моя Тернопілля», на якій представили 38 живописних полотен України з фонду музею. Ми зробили проєкт, який до сьогоднішнього часу в такому цілісному варіанті не виставлявся. Специфіка музею краєзнавчого говорить сама за себе, тому пейзаж, натюрморт, скажімо, інші види мистецтва, вони можуть доповнювати краєзнавчу тематику. І на сьогоднішній день виставка пейзажу – це другий цілісний проєкт наших задумів, оскільки в грудні 2012 року і в березні цього року експонувався портрет з фондів музею. Степан Костюк каже, музей має більше 180 тисяч експонатів, тому показати людям є що. Серед тих, які планують представити на виставках – археологічні артефакти, стародруки, вишиті рушники, народні костюми з різних регіонів України, колекції жіночих головних уборів та прикрас. Звичайно, матеріали зберігаються в різному ракурсі, одні краще збережені, одні гірше, але та автентика, яка зберігалася на сьогоднішній день, вона потребує уваги. На сьогоднішній день ми таку виставку ще не ставили. Щороку музеї обслуговують понад 200 тисяч відвідувачів, каже Степан Костюк. Він додає, стаціонарну експозицію відкривали 30 років тому. Вона й досі залишається актуальною, але потребує візуальної модернізації. Проте її не можна оновлювати фрагментарно, це треба робити цілісно. Якщо беремо відділ природи, він повинен бути повністю демонтований і повністю зробити нову експозицію. Чи відділ стародавньої історії, бо конструкція і дизайнерська гама така, що вони, використовуючи сучасні методи, сучасні технології, сучасні матеріали, вони будуть вирізнятися. І матеріали залишаться, скажімо, з 18 століття, але буде переносити людей візуально в 21 століття. І вже тоді не буде цілісного сприйняття, скажімо, того чи іншого періоду. Степан Костюк каже, працівники музею намагаються робити нові вкраплення, які виглядали б естетично і тематично не вирізнялися б від загальної структури експозиції того чи іншого відділу.